Вони не бачилися довгих 15 років. Коли старшій сестрі Наталі було 9, а молодшій Тетянці лише рік, інтернат їх розділив. Старшу взяли до себе в родину італійці, а менше і понині в українському інтернаті. Усі ці роки вона й не знала, що не одна. Драматична історія розлуки найрідніших у новому спецпроєкті Артема Сорокіна «Сестро-сестро» від понеділка у вікнах. Сирота. Вона виросла в інтернаті. Мені просто больно і все. І навіть не уявляла, що далеко в Італії росла її рідна сестра. З понеділка по четвер. Те, що я її не помнила, ну, взагалі не помню. Хто і чому розлучив найрідніших? Коли мені було 11 років, мене вивезли в Італію. І чи зможуть вони тепер? Коли моя сестра приїде, я хочу її показати вдома. Стати однією родиною. Доленосний спецпроєкт «Вікон».